Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо незвичайний розклад. Ми подивимось, за що вас насправді цінують люди. Я хочу зробити такий розклад через те, що багато моїх клієнтів насправді недооцінюють себе. Їм здається, що вони звичайні люди і вони вміють робити все те саме, що й інші, нічого особливого в них немає. Але виявляється, що це не так. І для них це завжди таке відкриття і здивування. Хоча потім вони зізнаються, що дійсно там те в них виходить, і тут їх хвалили, і там вони відчули свою силу. Тому сьогодні ми зробимо такий розклад на два варіанти. Поки тасую колоду, нагадую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок для того, щоб ви не пропускали нові свіженькі розклади на різні цікаві теми. Зараз подумайте про себе, налаштуйтеся і інтуїтивно оберіть свій варіант. Я склала цікаві питання. Так, що в собі ви вважаєте звичайним, але інші люди розцінюють це як особливу якість, яка їм дуже подобається? Перший варіант і другий варіант. Так, наступне питання, як люди почуваються в вашій аурі? Яке в них відчуття поруч з вами? Перший варіант і другий варіант. Чому люди повертаються до вас знову і знову? Перший варіант і другий варіант. Як ви впливаєте на людей на глибинному рівні? Ваша прихована сила впливати на інших. Яку роль ви частіше всього відіграєте в житті інших людей? За що вас одночасно і люблять, і бояться? Що ви недооцінюєте в собі, але насправді це потрібно цінувати, і на цьому можна заробляти і розвиватися. Яка якість? І останнє питання, в чому ваша істинна цінність для цього світу? Так, зараз налаштуйтесь, оберіть ті карти, які вам хочеться перевернути. Для зручності я ще покладу камінчики. Хай у нас сьогодні буде авантюрин для першого варіанту і рожевий кварц для другого варіанту. Якщо вам потрібно більше часу, поставте відео на паузу, а я переходжу до першого варіанту. Привіт, одинички! Подивимося, за що вас насправді цінують інші люди. Що в собі ви вважаєте звичайним, а інші це сприймають як таку особливу якість, яка не кожному дана. Як люди почуваються в вашій аурі? Чому люди повертаються до вас знову і знову? Як ви впливаєте на людей на такому глибинному рівні? Яку роль частіше всього ви відіграєте в житті інших людей? За що вас одночасно люблять і бояться? Яку якість в собі ви недооцінюєте, але потрібно навпаки її розвивати та монетизувати? І яка ваша істинна цінність для цього світу? Так, ну що? Що ви в собі вважаєте звичайним, а люди вважають це особливим? Король мечів. Ви людина, в якої дуже гострий розум, ви спеціаліст своєї справи. Ви вмієте побачити ситуацію логічно, ви вмієте прорахувати декілька кроків вперед. Також ви доволі структуровані, ви вмієте бути відповідальними, брати на себе керівну роль в тій чи в іншій ситуації. Ви можете чітко, конкретно і якісно пояснити, чого ви хочете від інших. Це такий дуже гострий інтелект, багато знань, вміння відділити важливе від неважливого і вміння перетворити ідею в чітку структуру, яка принесе результат.
Як люди почуваються в вашій аурі? Тут вийшла 5 жезлів. Вони відчувають, що ви людина, яка має амбіції, яка хоче бути кращою, і ви можете людей провокувати, боротися. Може бути відчуття, що ось, наприклад, спілкуємось нормально, і тут в якийсь момент людина починає з вами конкурувати, починає ніби грати в гру, хто кращий, хто швидший, хто розумніший, хто успішніший. В вашому полі люди починають активізуватися, ви мотивуєте інших на боротьбу за своє місце під сонцем, ви додаєте ось цієї енергії і впевненості в своїй перемозі. Ви та людина, яка може дати ось цього чарівного пенделя для того, щоб інший зрозумів, що просто так нічого не буває. За своє щастя потрібно боротися, потрібно покращувати свої навички, прокачувати свої скіли і витримувати конкуренцію, що в світі є багато спеціалістів, багато чоловіків, жінок, які також були б не проти отримати те саме, чого бажаєте ви. Зараз я ще розкрию її. Ну так, тобто ви вмієте, знаєте, людина там, наприклад, чогось хоче, але ніяк не наважується, і тут з'являєтесь ви в житті цієї людини, і ви говорите: хочеш – роби. А якщо не робиш, значить ти не хочеш. Тобто ви вмієте так чітко, влучно сказати, вказати людині на її ілюзії, на її нерішучість, на її якісь відмазки, які насправді не мають ніякого ґрунту під собою, що людина активується, вона починає активно включатися в своє життя, вона ставить собі цілі, вона починає боротися за свої мрії, свої досягнення. Тобто ви нібито, знаєте, даєте ось цього чарівного пенделя, який спонукає рухатись вперед, який спонукає не сидіти на місці і не чекати, що якось воно саме там все вирішиться. Ви змушуєте людей боротися за той потенціал, за ті амбіції, які в них, можливо, знаходилися в сплячому режимі. Ви такий ніби як каталізатор. Чому люди повертаються до вас знову і знову? Через страхи. По 9 мечів ці люди без вас починають відчувати невпевненість, нерішучість, можливо, накручувати себе. Їм не вистачає певної внутрішньої опори, не вистачає ось цієї вашої зібраності, структурованості, тому вони постійно повертаються до вас, бо знають, що ви той, хто зможе розвіяти ось ці страхи, хто зможе чітко побачити ситуацію і поставити правильні акценти, дати правильну пораду, яка дозволить сфокусуватися на головному і ціленаправлено рухатися до своєї цілі. Як ви впливаєте на людей на глибинному рівні? По 10 пентаклів ви людина, яка привносить стабільність в життя інших, привносить якусь конкретну структуру і ієрархію. Скоріш за все, мене тут дивляться представники земних знаків або ті, в кого багато планет в земних знаках. У вас є здібність розставляти всіх на їхні місця. От ви нібито можете побачити, що ось цій людині пасує така професія. В оцих стосунках цей партнер займає не свою роль, потрібно трохи по-іншому підходити. Ось тут не вистачає опори людині, ви їй підсвічуєте, в якому питанні потрібно більше попрацювати для того, щоб з'явилось ось це відчуття балансу, комфорту і стабільності. Ви даєте людям таке необхідне зараз відчуття, що я можу планувати не на завтра, не на тиждень наперед, а в такій довготривалій стратегії, коли будується щось таке, знаєте, дуже стабільне, стабільна кар'єра, стабільні стосунки, стабільна самооцінка. Ніби так цементуєте простір навколо, щоб він був не хиткий, а щоб він
відчувався людьми як опора, як захист, як те, що буде давати стабільність і впевненість в завтрашньому дні. Яку роль ви частіше всього відіграєте в житті людей? Ви допомагаєте людям зробити крок на новий рівень. По світу вони можуть довго зависати в стані такому перехідному, коли є відчуття, що настав час завершувати те, що відбувається в моєму житті, що мене це більше не влаштовує, але людина все ще тягне за собою цю історію і ніяк не наважується завершити її і почати щось нове. А ви той, хто, так як по королю мечів я вам говорила, той, хто ніби як підстягує їх. Та людина, яка вказує іншим на ось це болото, в якому вони давно засиділися, в якому вже немає розвитку, немає життя, і підсвічуєте їм те, що настав час рухатись далі. Ви той, хто може подарувати ось це натхнення на якийсь новий досвід, на нове навчання, на нові почуття. Той, хто ніби говорить, знаєте як, наше життя не вічне, потрібно проживати момент зараз і брати від нього все, а не сидіти і чекати невідомо чого. Тобто ви людина дуже практична, ви людина, яка вміє аналізувати простір і робити чіткі висновки, і на основі цих висновків далі будувати стратегію. За що вас одночасно і люблять, і ненавидять. У нас тут вийшов туз кубків, зараз я його розкрию, щоб уточнити. Дивіться, це про здатність бачити потенціал, про здатність зрозуміти, куди потрібно інвестувати свій час, де зароджується щось нове, що можна монетизувати, з чого можна отримати користь. Тобто ви вмієте бачити ось ці перспективні якісь напрямки, віяння, ви розумієте, що зараз актуально і що можна розвивати як класну можливість. Ви вмієте бачити ось ці можливості, яких люди іноді не помічають, а іноді вони їх усвідомлюють десь на підсвідомому рівні, але не наважуються собі в цьому зізнатися, бо тоді доведеться виходити з зони комфорту і починати все спочатку. Ви той, хто вміє обнулитися, побачити нову можливість і повністю її використати, вхопитися за неї, не прогавити, скажімо так. За це люди вас люблять, бо ви той, хто може підсвітити так, в непорозуміннях, куди насправді варто направити зусилля, але в той же час ось ця ваша здатність чесно сказати, що ось можливості є, в тебе ресурси на це є, але ти просто сидиш і чекаєш. Це таке, як холодний душ сприймається. Не кожен готовий чути, що в нього щось не виходить лише через те, що людина обрала пасивну позицію. Що ви в собі недооцінюєте, але насправді це класна якість, яку потрібно розвивати і монетизувати. Тут у нас вийшов паж пентаклів. Паж пентаклів – це здатність навчатися, освоювати нові практичні навички. Це означає, що в якій би ситуації ви не опинилися, у вас є здатність перейняти знання у майстра цієї справи і швидко засвоїти нову професію. Тобто вам взагалі не страшне відчуття, якщо закінчилась одна історія, ви не знаєте, як себе знайти в іншій. Ви дуже живуча людина, яка вміє адаптуватись під нові обставини, яка вміє швидко засвоювати ті навички і знання, які не просто будуть з вами, знаєте, як говорять, знання – це не рюкзак, його тягти за собою не треба. Тобто, знання мають приносити користь. Навіщо ті знання, якщо людина не може ними скористатися, вони просто є і є. От ви той, хто вміє побачити ті навички, які можна монетизувати, які можна примінити на практиці,
і швидко навчитися, як це робити, швидко стати майстром в тій чи в іншій сфері. І яка ваша істинна цінність для цього світу? Клас. Відповідь дуже підходить вашому психотипу. Дивіться, ваша істинна цінність для світу – це знаходити нестандартні виходи з ситуації, коли людина на дні. Ви можете бути дуже класним антикризовим менеджером, ви можете заробляти на консультуванні, на психології, на таро, наприклад, астрології і так далі. Ви та людина, яка приходить в життя іншого, бачить, в чому є, де є ось ці дірки, через які людина втрачає свою енергію і свої потенціали. Ви знаєте, як конструктивно, швидко і дійсно якісно залатати ці дірки, і як з того, що є, отримати найкращий результат. Тобто ви вмієте знаходити такі рішення, які люди зазвичай не помічають. У вас є ось це таке вміння бути об'єктивним, там, де інші включають емоції, ви не включаєте емоції. Ви дуже практична людина. Ви вмієте об'єктивно подивитись на стан, проаналізувати, навести лад, розставити всі крапки над і дати готове рішення. Дуже класна енергія, ви прям людина, яка працює на результат, а не йде по стандартним шляхам, протоптаним дорогам. Ви вмієте побачити обхідні дорожки, ви не обираєте складні шляхи. Знаєте, є такий вираз, що я легких шляхів не обираю. То, може, треба спробувати. Легкий шлях нічим не гірший, ніж складний. От ви вмієте побачити, як навпростець пройти той шлях, який в людини міг би зайняти кілька років, а з вашою підтримкою людина проходить цей період там за кілька місяців. Отакий був для вас розклад. Одинички. Ви прям потужні особистості. Пишіть мені в коментарях, я хочу з такими людьми дружити. Так, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, я рада вітати вас на цьому розкладі. Зараз ми розберемо, в чому ваша істинна сила, за що вас цінують люди. І почнемо ми з того, що в собі ви вважаєте звичайним буденним, а інші люди сприймають це як класну якість, яка рідко зустрічається. Як в вашій аурі люди себе почувають? Так, чому люди постійно повертаються в ваше життя? Як ви впливаєте на людей на глибинному рівні? Яку роль ви частіше всього відіграєте в житті інших людей? Що в вас одночасно і люблять, і чого бояться? Що ви в собі недооцінюєте, але насправді це крута якість, яку потрібно розвивати і яку можна навіть монетизувати. І ваша істинна цінність для цього світу. Так, ну що, почнемо. Що ви в собі вважаєте звичайним, а люди захоплюються цією якістю? Тут у нас вийшла 7 мечів. Зараз я її розкрию. Я вибачаюсь за дитячий плач, це у сусідів плачуть діти, але в мене просто більше не буде можливості зняти це відео, тому потерпіть, будь ласка, може та дитина заспокоїться. По 7 мечів у вас є здібність бути хитрою людиною. Такою, знаєте, людиною, яка, що б там не казали, що б там не робили, а ви собі знаєте своє, ви йдете своїм шляхом, ви просуваєте свої інтереси. Ви дуже добре вмієте реалізувати якісь задуми, про які інші навіть не здогадуються. Ви можете отримати вищу освіту, а ваше оточення навіть не підозрювало, що ви її отримували. Також люди
дуже цінують вашу здатність тримати секрети. Вони можуть вам довірити те, що іншим в житті б не розповіли, свої самі такі більші таємниці. І прекрасно розуміти, що ви та людина, яка не розбовкає, яка буде тримати рот на замку. У вас є талант. Знаєте, коли сидить компанія і всі починають спілкуватися, той те розповів, інший інше розповів. Всі там якось діляться своїм життям, своїми ідеями, а ви уважно слухаєте. Ви не вибовкуєте зайвого, ви вмієте тримати свої інтереси при собі за рахунок того, що ви не вибовкуєте все своє життя, ви не розповідаєте про все, що чули, ви вмієте вислухати, по-перше, збирати інформацію і використовувати її собі на користь, при цьому не даючи іншим ніяких важелів, як можна за допомогою того, що ви розповіли, повпливати на вас. Це здатність не розпилятися під час спілкування, здатність тримати при собі свої наміри, свої мотиви. І вміння, знаєте, як замовчувати, не договорювати, залишати такий загадковий ефект після себе, коли ви 2 години чи 3 просиділи в компанії друзів, всі все про всіх дізналися, а ви лишаєтесь загадкою. Ви людина, яку важко розкусити, яка нібито з усіма спілкувалася, але про себе і про інших нічого не вибовкала. Як відчувають себе люди в вашій аурі? Тут король пентаклів. Люди відчувають себе доволі спокійно, стабільно, емоційно врівноважено. Ви вмієте дати таке відчуття, що все під контролем, що все на своїх місцях. По королю пентаклів це ще відчуття достатку. Біля вас можна не заганятися з приводу того, що чогось не вдалося, десь ви не дотягуєте, десь вам потрібно більше. З вами люди відчувають себе вже достатніми, вже реалізованими, тими, в кого багато чого є, багато що їм вдалося. Ви вмієте нібито підсвітити людині те, що вона в собі, можливо, знецінювала, а з вами усвідомлює, що, виявляється, вона має багато чого. І цього достатньо. Чому люди постійно до вас повертаються? Тут у нас вийшов перевернутий відлюдник. Тому що ви той, хто не відгороджується. Ви хоч і не договорюєте, але ви завжди відкриті до взаємодії, ви завжди готові вислухати. З вами люди відчувають себе в контакті. Дуже часто ми не вміємо слухати. Кожен раз, коли хтось намагається розповісти якусь історію, оточуючи часто перекидують цю історію на себе, починають приміряти на себе, розповідати, які в них були ситуації, схожі на цю. І таким чином ми переключаємо увагу з того, що було спочатку головною темою, а ви вмієте вислухати, ви вмієте бути не високомірною, не корчити себе, що от я мудріша, я умніша, я тут знаю краще, ніж ти. Ні, ви просто приймаєте, ви вмієте приймати всіх людей, не засуджувати, і ви вмієте бути ось дійсно тим контейнером, який дає можливість виговоритися, який приймає тебе будь-яким, і з яким є відчуття комфорту. Зникає відчуття, що ти сам у цьому світі. Зникає відчуття якоїсь ізольованості поруч з вами. Тобто ви даєте людям ось цей контакт з іншими, що я не сама така, що в цьому світі є люди, які мене розуміють. І ще ви вмієте давати бажання вийти зі своєї шкарлупки. Знаєте, коли люди починають
відгороджуватись від всього світу, вони засідають вдома, вони починають зациклюватися на якомусь своєму дуже маленькому просторі і перестають виходити в соціум, перестають підтримувати зв'язок зі своїм оточенням. Ви та людина, яка може витягнути з ось цього депресивного стану. Ви можете розтормошити, ви заряджуєте її бажанням спілкуватися з іншими, бажанням виходити в цей світ і перестати закриватися. Скоріш за все, мене тут дивляться дуже чуттєві такі емоційні особистості, емпатичні, які вміють давати справжню підтримку іншим людям. Як ви впливаєте на людей на такому глибинному рівні? Так, тут у нас 4 пентаклів. Зараз я також її хочу розкрити. Ну, тут розклад, якщо чесно, дуже перекликається з одиничками, але там більш логічний підхід, такий ментальний, а у вас більш чуттєвий. Ви даєте людям можливість відпустити те, чому настав час піти з їхнього життя. Не триматися за якусь стабільність, ви ніби підсвічуєте, що рух – це життя. І якщо ми застигаємо в якомусь конкретному стані, навіть якщо це було дуже бажано, ми довго сюди рухалися, ми багато сил вклали для того, щоб там накопичити ті знання, там, чи ті ресурси, чи те соціальне коло, яке зараз у нас є, то ви ніби підсвічуєте, що окей, ти досягнув свого, але не засиджуйся. Потрібно йти в новий етап, в новий цикл, розвиватися. Потрібно знову починати цікавий шлях, який дасть тобі ще більше можливостей, ще більше відкриє тобі перспектив, дозволить відчути, прожити новий досвід і пізнати цей світ ще краще. Також ви можете підштовхувати людей, не триматися за своє місце проживання, підсвічуючи їм, що світ великий, все не зациклено на ось цьому місці. Ти завжди можеш розширити свої кордони, завжди можеш розширити ось ці можливості, ви нібито масштабуєте всесвіт людей навколо них. Вони починають сприймати його не як своє життя, навколо якого крутиться ось цей світ, а як величезний простір можливостей, цікавостей, що люди бувають різні, професії бувають різні, інтереси бувають різні, і ви нібито розширюєте оцей світогляд. Яку роль ви частіше всього відіграєте в житті інших? Так, ну ви тут відіграєте роль вчителя, провідника, того, хто покаже, як правильно, того, хто дасть конкретні інструменти в руки, хто поділиться своєю мудрістю і допоможе відточити навички, які потрібні людині в реальному житті або там під конкретну ситуацію. Ви допомагаєте відчути іншим, що в них всього вдосталь, що вони вже можуть пишатися тим, як влаштоване їхнє життя, але в той же час ви ще допомагаєте їм прокачати якісь свої навички, підштовхуєте їх до взаємодії з іншими. Ви, можливо, зводите людей, наприклад, хтось один там класно вміє, візьмемо соцмережі, бо для мене це така тема, хтось класно монтує, але не знає, що. А хтось класно має купу корисних знань, але не вміє це подати в такому гарному вигляді. І ви цих людей об'єднуєте. Хтось шукає, хто б міг допомогти з дитиною, а хтось шукає, де б підзаробити якихось лишніх 20-30 євро і при цьому не влаштовуватись на стабільну роботу. Тобто ви вмієте нібито поєднувати людей, які разом вони
підсилюють один одного, і вони складаються в таку дуже класну, продуктивну команду. Люди вас одночасно і люблять, і бояться те, що ви дуже добре усвідомлюєте, де вам некомфортно і де вже немає за що триматися. У вас немає страху перед новим, але ви дуже чітко розумієте, що вас більше не влаштовує, де вам дуже важко, і ви з легкістю йдете з того місця, з тих стосунків, з тієї роботи, де ви більше не можете бути, де вам настільки складно, що немає сенсу там боротися за ту стабільність чи за ще щось. Ви вмієте робити крок у невідоме, ви вмієте ризикувати і відпускати біль. Ви довіряєте світу і знаєте, що він точно про вас подбає, тому у вас є ось ця сміливість рухатись далі. І люди одночасно це люблять, тому що ви надихаєте, ви їм також підсвічуєте такі ситуації. Але в той же час люди можуть боятися, що ви легко покинете їх в якийсь складний момент, що ви не будете сидіти і розгрібати оце гімно, ви просто зберете свою валізку і підете далі. Що ви в собі недооцінюєте, але насправді це потрібно розвивати і навіть монетизувати. Тут у нас вийшов рицар мечів. На вас взагалі дуже багато вийшло придворних карт. Це говорить про те, що ви доволі соціальна людина і ваше оточення, воно грає важливу роль. Тобто вам важливо мати ось це коло людей, які з вами спілкуються. Ви цінуєте свої соціальні зв'язки, ви цінуєте знайомства, і ви можете постійно, знаєте, перебувати в атмосфері спілкування. Навколо вас можуть постійно бути люди. Давайте розкриємо цього рицаря. Четвірочка мечів. Ви недооцінюєте в собі здатність сміливо йти вперед, боротися за себе, відстоювати свої права. Швидку таку пристрасну, ризиковану енергію ви в собі можете недооцінювати. Ви можете швидко включитися в процес, не зволікати, не засиджуватись в оцих обдумуваннях, а що, якщо, а може так, а може сяк. Ви людина дії. І в кризовій ситуації ви можете швидше, ніж інші люди, аналізувати поточні обставини і приймати рішення. Інші можуть навіть не розуміти, як ви там з бухти-барахти поперли кудись, але насправді у вас є достатньо розуміння того, як буде вам краще, куди потрібно рухатися. Ви швидко реагуєте на обставини, які змінилися, і у вас немає ось цього страху кинути виклик комусь чи чомусь. Ви завжди впевнені в тому, що ви отримаєте своє, ви дуже рішучі, і навіть в ситуації, де інші опустили лапки і там здалися, видухлися, закінчились, в цій самій ситуації ви навпаки вмієте акумулювати свої ресурси, і всі сили, які у вас лишилися, бухнути в результат. Зробити такий різкий маневр, який дозволяє вам вискочити з того глечика з молоком. Так? Коли одна жабка складає лапки і тоне, то ви можете нирнути на дно і відштовхнутись. Навіть масло збивати не треба. У вас є ось ця така проривна енергія змін, анархії, нестримна свобода духу така. Тому, а чого ви це в собі недооцінюєте? Це дуже потужна енергія, до речі. По королю мечів ви тут можете бути адвокатом. І, до речі, через це мовчати, тому що ви знаєте, що кожне слово може бути використане проти вас. А по рицарю мечів ви можете відстоювати своїх клієнтів, ви можете боротись до кінця. Ви знаєте, в якій справі потрібно прийняти, піти на мирову, тому що там немає перспективи ось по цій шістці мечів. І ви даєте людям впевненість в тому, що ви знайдете ось цю обхідну дорогу, як можна за допомогою інтелекту, хитрості і розуміння тих обставин, які склалися, добитися свого, де можна правильно
подати інформацію так, щоб в результаті ви лишились переможцем. Отакий був для вас розклад двієчки. Дякую, що додивились до кінця. Нагадую знову про вашу активність. Будь ласка, підтримайте мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Підписуйтесь, я буду старатися частіше робити розклади. Пишіть, до речі, в коментарях, на яку тему ви б хотіли подивитись розклад. Підкидуйте мені ідеї, я завжди відкрита до запитів моїх глядачів. Обіймаю вас. І нагадую, цінуйте себе, ви прекрасні, що одинички, що двієчки. Пока-пока.